Наразі українці, незалежно від своєї професійної діяльності, допомагають військовим Збройних сил та тим, хто постраждав від російського нападу. Фронтмен гурту «Пробас енд Харді» Артем Ткаченко – не виняток. Від перших днів повномасштабного вторгнення музикант почав волонтерську діяльність. Перші, може, два дні таскали пісок, возили з пляжу нашого, зібралися і почали робити коктейлі, тому що і багато ми робили їх декілька днів, збирали оці всі бутилки, паливо привозили, ну, коротше, з усіх сторін все це. Потім якось мені здається, що ми стільки наробили, що водночас вони стали непотрібні прямо зараз. Тобто вони просто стояли, і ми зрозуміли, що вони не так довго тримаються. І в наш місто почали приїжджати багато гостей, вимушених переселенців. Коли до Кременчука почали приїжджати вимушені переселенці, у місті створювали хаби, де кожен, хто потребує допомоги, міг її отримати. Волонтери та кременчужани збирали одяг, їжу. Потім переселенців стало ще більше. Тоді до допомоги волонтерам у Кременчуці долучалися і інші міста України. Місто Лева нам допомагало дуже. Я дуже вдячний і Вікторії, і дуже багатьом, тому що вони нам збирали, тобто ми ганяли туди машини, вони нас затарювали, можна сказати, дуже різними варіантами, і ми сюди розподіляли між оці декількома хабами і просто роздавали всім, кому це треба. Пізніше гурт «Пробас енд Харді» почав благодійну діяльність саме як гурт. Спочатку музикантів запросили на телеміст між Україною та Польщею. Ми поїхали і зібрав цей телеміст, багато було артистів, декілька мільйонів доларів. Це був перший такий масштабний. І ми зрозуміли, що ці виступи також мають дуже велику силу, і це реальні гроші, які приходять на допомогу, це реальна фізична допомога, яку ми святкували, коли приїжджала машина, знаєте, там бус, і це було супер подія, але зрозуміло, що тут більше є можливість допомагати, і ми зробили, що ті хаби почали працювати саме без нас. 19 листопада у Львові відбувся масштабний благодійний захід «Велика місія інфлюенсерів», мета якого була зібрати 2 мільйони гривень. До події долучився і гурт «Пробас енд Харді». Остання подія, яка була, там було зібрано 1 600 000 гривень. Сума це супер серйозна. Це була блогерська історія, багато блогерів донатили. На цій події були також артисти, і ми також присутні були. І я взагалі скажу, що такі події, вони можуть швидко. Ну, то розумієте, що за день була зібрана така сума. І зараз не так вже йдуть збори, як ми раніше звикли, що ти можеш за тиждень, за день зібрати якісь гроші. От, але все одно зупинятися не можна, тому що ворог сильний, і війна ще триває. Навесні цього року гурт став офіційним амбасадором штурмової бригади «Спартан». Музиканти підтримують військових не тільки медійно, висвітлюючи роботу захисників, а й матеріально. Ми намагаємося їх підтримати не тільки медійно і розповідати за цю штурмову бригаду, взагалі за Нацгвардію України. Ми намагаємося їм допомагати фізично. Коли ми були в турі з Сполученими Штатами і Канадою, нам вдалося привезти 4 мільйони гривень, і ми за частину цих грошей купили мавіки. Ми, коли виїжджали, ми спитали, що вам треба. Вони кажуть, у нас є там декілька бригад, нам треба от мавіки для них. І ми привезли мавіки 3T, це такі серйозні мавіки, які з ночним баченням, їх не так легко дістати і купити, але нам вдалося через, знову ж таки, партнерів канадських, через Нідерланди, ми їх там чекали, але ми їм привезли, саме вони були в той час на Запорізькому напрямі, ми їм якраз віддали, зіграли концерт і віддали прямо там, я думаю, що, дай Боже, вони були потрібні. Також фронтмен гурту «Пробас енд Харді» Артем Ткаченко поділився, що найближчим часом вони планують запустити масштабний проєкт, мета якого – зібрати гроші на закупівлю дронів-камікадзе для військових. Ми будемо збирати 3 мільйони гривень на 100 дронів-камікадзе. Ось, і до нас звернулися, і ми от зараз все для цього робимо. Ми зробили взагалі таку супер історію. Мені здається, тобто просто, я розумію, що збори вже не такі цікаві. Ми зробили колаборацію з FTP-дроном, тобто ми записали його звук і створили з ним композицію. Відзняли це, і от зараз все вже практично добігає кінця, всі приготування, і от будемо виходити вже в медіапростір, і сподіваємося на вашу допомогу також, будемо збирати на ці дрони, тому що всі, з ким ми розмовляємо, кажуть, що дрони найважливіше зараз, що є під час взагалі там, або будь-чого на нулі, вони дуже потрібні. Для військових наразі важлива будь-яка допомога. Артем Ткаченко наголошує на тому, що сьогодні донат на ЗСУ та будь-яка інша підтримка мають бути звичкою. Адже тільки разом ми зможемо досягти перемоги.
Донат і взагалі допомога фізична, це має бути як звичка нова. Тобто ти от просинаєшся, п'єш воду або ти займаєшся спортом і донатиш. Тобто це 100%, що має бути кожен день. Це може бути суперсума, може бути не суперсума, але це дуже потрібно, тому що як там є амбітні історії про те, що збираються дуже великі проекти, є невеличкі проекти, але і нам хлопці пишуть, що їм просто треба просто копні свічки, просто рукавички і носки, і це також треба десь знайти. Для того, щоб зробити ту свічку, треба знайти ту банку. Банку можна не викинути, а здати тим хлопцям і дівчатам, які це роблять. Тому, будь ласка, немає допомоги маленької чи великої, є просто допомога, яка дуже потрібна. Слідкуйте за соціальними сторінками гурту, де будуть оголошення про всі проєкти, які реалізовують музиканти. Долучайтесь та допомагайте Збройним силам перемагати ворога. Марія Бардаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.